Сьогодні в програмі інтерактивний тир для військових розробили київські науковці. Українські бійці підсилюють другу лінію оборони. Школярі завітали в гості до курсантів Академії сухопутних військ. 18-ї години вчорашнього вечора бойовики російсько-терористичних банд знову здійснили понад 35 збройних провокацій проти наших захисників. Під вечір біля позицій сил АТО неподалік Троїцького, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення із малочисельною групою бойовиків, яке тривало впродовж години. Окрім того, вперше за останні декілька днів найманці Кремля гатили по наших вояках на підступах до Красногорівки з озброєння танку. Спочатку цієї доби з гранатометів та стрілецької зброї проросійські гібридні бандформування близько 5 разів відкривали вогонь в бік наших воїнів в районі Пісків. Українські військові підсилюють другу лінію оборони. Фахівці Державної спеціальної служби транспорту допомагають армійцям облаштовувати резервні позиції для особового складу та бойової техніки. Завдяки копанірам, бліндажам та окопам наступ ворога буде легше стримати. З мого підрозділу виставляється охорона для охорони даних екіпажів, які задіяні для облаштування інженерних позицій. Позиції будуть готові практично за 3 доби, незважаючи на погодні умови та небезпеку в прифронтовій зоні. Вже незабаром тут облаштуються підрозділи Збройних сил України. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Олексій Мосичинок, час ЧЕ. У військовому інституті Національного університету імені Тараса Шевченка відбувся день відкритих дверей. Захід відвідали понад 100 майбутніх абітурієнтів. Чимало з них – учні військових ліцеїв та шкіл із посиленою фізичною підготовкою. Військовий інститут користується всіма можливостями Київського національного університету. Це структурний, повноправний підрозділ університету, починаючи від наукової, навчальної сфери, культурної, спортивної. Ми приймаємо участь і користуємося потужною матеріально-технічною базою Київського національного університету. Присутнім розповіли про історію закладу, його структуру, навчальні програми та міжнародне співробітництво. Абітурієнти можуть обрати один із 10 напрямів навчання – переклад, психологія, політологія, міжнародна інформація, журналістика, правознавство, фінанси і кредит, геоінформаційні системи і технології. Данило Іщенко, Євгеній Солодовнік, час ЧЕ. У Києві пройшла презентація інтерактивного лазерного комплексу для тренувань зі стрільби. Віртуальну систему розробили київські науковці на замовлення Міністерства оборони. Ми концентруємось на забезпеченні наших військ, наших збройних сил, нашого силового блоку саме технологічними продуктами, які дають можливість привнести вкрай необхідну в цьому гібридному протиборстві технологічну перевагу. Завдяки тренажеру військовослужбовці вчитимуться влучно стріляти, щоб підготуватися до виконання реальних бойових завдань. Інтерактивний комплекс дозволяє відпрацьовувати стійку, дихання, утримання зброї, прицілювання та спуск. Другим етапом є поглиблене тренування з вогневої підготовки, а також проведення змагань між кількома учасниками. Цей тренажер створений на підставі ноу-хау компанії із врахуванням самих сучасних, самих останніх технологічних розробок в галузі різноманітних симуляційних систем, які базуються на лазерних, на інтерактивних принципах і на максимальному моделюванні тих процесів, які відбуваються в реальному житті. За словами розробників, тренажер може імітувати дальність стрільби від 50 до 500 метрів, враховувати траєкторію польоту кулі. А найбільша його перевага – компактність. Тут не потрібно розгортати там тір, для цього достатньо невеликого приміщення або палатки з підведеним електроживленням, там 3 метри всього площі. І можливість відпрацьовувати це все для того, щоб удосконалювати свої навички. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, час ЧЕ.
Понад 60 талановитих майстрів трудилися над роботами, які вже скоро побачить вся Україна. Матеріали, привезені з холодного Донбасу, військові митці перетворили у шедеври. Тут представлені чи не усі види декоративного мистецтва: вишивка, ткацтво, малярство, випалювання, різноманітні розписи. На честь загиблих воїнів АТО у Національному військово-історичному музеї відкрито творчу виставку. Коли я попав у зону АТО, то в мене виникла ідея створити отакий проєкт, якому я дав назву «Військово-польовий арт». У мене виникло бажання накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ті прояви війни, з якими я зустрічаюся. Це різні ящики, гільзи, якесь обмундирування. Показати прояви нашого ліризму в мистецтві, в культурі, як вони проростають, як начебто трава, через оці всі жахи війни. До експозиції увійшли роботи митців із різних куточків України. Тож близько місяця усі охочі зможуть відвідати виставку у Києві, а опісля – і в регіонах. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовняк, Час Ч. Львівські школярі завітали у гості до Національної академії сухопутних військ. Хлопці та дівчата підготували для курсантів подарунок – літературно-творчий концерт. Під час одного із уроків, виконуючи художнє завдання, діти почали малювати прапор України зі словами «Ні війні». І саме тоді виникла ідея такого виступу привітання. Ініціатива пішла від дітей. Ми розглядали на виховній годині таке питання, як Збройні сили України, День пам'яті людей, які загинули в АТО. І виявилося, що в нашому класі є батьки, які воюють, які повернулися. І дітки дуже перейнялися тим таким бажанням щось хороше зробити для воїнів. Ми не можемо зробити своїми руками якихось цінних подарунків, ми не можемо виготовити щось, оскільки ми ще маленькі. І вирішили підготувати невеличкий концерт, щоб подарувати кілька хвилин радості, щастя тим людям, які стоять на сторожі нашої землі. Курсанти аплодували стоячи юним артистам. Після концерту школярі у навчальному тирі змогли випробувати себе на влучність. Стріляли із лазерних автоматів. Залишаючи стіни академії, діти ділилися враженнями. Чимало із них відтепер хочуть навчатися саме у цьому виші. Ірина Монастирська, Влад Назаркевич, Віталій Рудковський, Час Ч. Сучасне зало оздоровчих технологій та лікувально-фізичної культури відкрили в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Тут є все необхідне для комплексної реабілітації військових. Тренажери дозволяють виконувати вправи без значного навантаження на суглоби. Є спеціальна кнопка безпеки, що в разі падіння автоматично зупиняє тренажер. Всі тренажери – це кардіотренажери, вони призначені для розвитку серцево-судинної системи. Унікальність цих тренажерів полягає в тому, що всі вони оснащені датчиками регуляції заміру пульсу. Відтак, є можливість розробити індивідуальну програму тренувань для кожної людини. А завдяки новітнім технологіям можна змінювати режим навантаження. Там є можливість виставлення при кардіонавантаженнях, чи можливість виставлення програми там в ручному режимі, чи вже укріпивши організм, можна виставляти якісь гірські умови або там умови там для подолання там невисоких перешкод. Ну, в общем, я дуже вражений. Кардіотренажери імітують ходьбу, біг, греблю, їзду на велосипеді. Спеціальні датчики фіксують стан людини під час виконання вправ, що знижує ризик травмування. Можна спостерігати у тренуючого, скільки він втрачає калорій за годину, скільки він втрачає в даний час калорій після пройденої дистанції, показано час, за який він проходить дистанцію, а також показує силу, з якою він робить грибок. Тренуватися тут не тільки безпечно, але й приємно. До кожного апарата можна під'єднати телефон із улюбленою музикою. Якщо армія – це еліта держави, то наші слухачі – це еліта армії. Близько десь 15-20% людей навчаються, які мають поранення. Є і фізичні поранення, є люди, які і отримали психологічні травми. Моя задача – вернути і тих, вернути в строй. Цей зал є частиною навчально-тренувального комплексу. Офіцери постійного складу та слухачі університету можуть займатися спортом, не виходячи з будівлі. В цьому комплексі є зал спортивних ігор, зал гімнастики і атлетичної підготовки, два сучасних зали рукопашного бою,
Не кожен вуз на сьогоднішній день в державі може похвалитися цим здобутком. Зал оздоровчих технологій відповідає стандартам НАТО. Про це заявив начальник Національної академії оборони Польщі, з яким український військовий виш плідно співпрацює. Я думаю, це буде дуже корисно для кадрових офіцерів, які не тільки готуються до стратегічних операцій, вивчають мистецтво ведення бойових дій, але й для відновлення їхнього фізичного стану після повернення. Я думаю, це дуже гарна ініціатива. За підтримку розвитку фізичної підготовки військових та працівників із Збройних сил, начальника військового вишу Василя Телелима нагородили пам'ятним знаком від міністра оборони України. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, ЧСЧ.